такое? Что это? И трос, вы дегенерат! Что вы делаете здесь? Вы дегенерат! Что вы творите? Забирай. У мене ще складається матеріали для документів. Які матеріали? Адміністративні. З його рук будете складати, інспектор. З його. А ти зараз підеш собі в машину, я тобі допоможу. А як ви обнаружили, що в його страховка? А яка причина зупинки? Казав майор причину зупинки? Ні? А чого ви не сказали? Я не сказав. Іди, сідай в машину. Я зараз. Ви Петрові зупинив? А яка причина зупинки була, Петро? Я пояснив, що... А ну, що сказав? Нічого не сказав. Нічого, я Петро? Я вам не сказав. Яка причина зупинки була? А ви хто? Я хто? Петрович, ну ви не знаєте, хто я такий? Ну ви ж сина розводили, а на що ви розводили тоді сина? Петрович, на що, на якого знака? Забули? Я розводив. Так. Я таким не займаюся. Не займаєтесь? Ні. Відеоролік виложений, Петрович. Дуже добре. Петрович, добре? А там знак бачили, який стоїть? Там знак «Стоп» стоїть? Ви навіть знаків не знаєте? ПДР-0, да? В званні капітана. Забрав усі документи? Я пам'ятаю. А чого в руках? Не даю. Проси. Проси. Я не можу. Ти проси. Ні, зараз визиваємо 102, що... Задання адміністративних матеріалів. Тримайте отакого мені. Ні, не тримай. Іди в машину. Ти в свободному... Не слухай. Чого? Майор Скворшевський. Для складання адмінпротоколу. Для складання чого? А причина зупинки? Ні, я не мішаю. Я вважаю працювати. Що я роблю? Що роблю? Порушуєте законодавство України, чому? Закон України про міліцію, так, порушуєте, ну, і звернення, ну, до громадян. Так. На людину що складається машину? Адміністративний. Ви його машину? Я складаю. Ви складаєте? Іди, я тобі буду допомагати. Іди в машину. Не бійся. Зараз будемо. Петрович, то яка причина зупинки? Я поясню водію. Водію? А водій нічого не говорить. Сідай, не бійся, я зараз до тебе підсяду. Слава Богу. Тут ти вже то ли посидиш, то ли... Ні, я хочу з вами пописати. А там? Ні, там ти не можеш. Я не знаю. Є? Так. Зараз, чекай. Що там? Зараз я тобі допоможу. Це ще розбуділа є ще той. Питаю причину зупинки майора. Причина зупинки. Причина йому була пояснена. Порушення правил дорожнього. Посвідчення ви просили? Це інспектор чи хто? Питав? А ну попитай посвідчення. Хай представиться. А які? Не боїсь, ми той навіть складемо, той протокол 100% одоб'ємо. От такі о, причини зупинки. Що, ти хочеш посвідчити? Читаю голос. Скрашевський Віктор Вікторович. До якого, подивись, дійсно? Ще не геть, каже, я ознайомився. 17-го року. 13.03.2017. А яка причина зупинки? Відсутність транспортного засобу, показчики повороту. Це технічно несправний транспортний засіб. Керувати забороняється. Пан Заблоцький, я... А звідки ви знали? Водій, якщо щось там не блихає, водій устранить. Водій устранить. Водій устранить. Будемо один одного перебивати чи будемо один одного слухати? Ні, водій устранить. Я водію допомагаю. Ти хочеш, щоб я тобі допоміг? Тепер у дальнього водія відсутнє чинний договір обов'язкового страхування. А звідки ви узнали? Раз, тому що він мені показав. Два. Друге порушення. Це встановлено ГБУ на транспортному засобі. Не перестроєно в встановленому порядку. А звідки ви узнали? Звідки? Є державні номери знаки, є національна база, називається наїзд. Так. Інспектор Люба, який знаходиться на проїзній частині і здійснює нагляд дорожнім рухом, він пробив, перевірив даний транспортний засіб
Значить, на даний транспортний засіб тільки встановлено бензин, ГБУ відсутнє. Зрозуміли? То я бензином підключений, це просто стоять. Я не прошу, я не буду вказувати, на чому ви зараз користуєтесь. Я кажу, що встановлено, це дві великі різниці. І по якій статті ви хочете скласти тепер протокол? Я хочу скласти на даного водія два адміністративних протоколи. Перший 126 частина. Перша за відсутність чинного договору обов'язкового страхування. Друга. А звідки ви узнали? А коли? 121 частина 6 не перереєстрований в встановленому порядку. Так. Зрозуміло? Ага. Тепер я прошу водія. Пане сусідки, підійдіть до мене сюди, будь ласка. Значить, дивіться, даного водія, встановлене ГБУ, по документах воно відсутнє, тобто на бензині, газ не вписаний. Друге порушення – це відсутність чинного договору обов'язкового страхування. Під'явіть, будь ласка, документи при свідках для мене для складання адміністративних матеріалів. Інспектор, свідкам об'ясніть, яка причина зупинки була. Технічні несправності. Звідки ви узнали? Відсутні перші поворота лівої сторони. Безпричинної зупинки не повинно бути. Закон про міліцію. Ви повинні назвати причиною суцької. Я пояснюю, що причина зупинки – це керування транспортним засобом в технічно несправному стані. То ви виявили, як зупинили? А причина? А причина яка була? Я вам ви на ходу бачили? Він рухається, інспектор бачить, що в ньому відсутній показчик лівий поворот. Ви розумієте мене чи ні? Спереді, так що, спереді показчик. Спереді, а так. Як ви побачили я це? Чи було ДТП? Ви кажете на території, правильно? А, то вже ДТП причина? Ні, я запитали, можливо це ДТП було? Чому відсутній показчик лівий поворот? Водія, ви знімаєте водія. Водія, я зніму і водія, не переживайте водій. Заводський, не перебувайте ну, на ні, я не перебиваю, я допомагаю молодому хлопцю. Я знаю, які ви розводіла. Будь ласка, документи пред'явіть. Питай ще причину і суть скоєного про порушення. Непокору не напишу. Непокору? А це яка буде стаття непокора? То не пред'явив 126. Вимоги. 120. А законно повинна бути законна вимога. Є і нема законної я вимоги. Я вас свідка зупинив. Я пояснив адміністративний кодекс. Так ви поясніть причину. Я такої причини нема. У 12-ті. Я з вами не бажаю спілкуватися. Так? Візьміть, будь ласка, пояснення свідків, а я буду складати адмінматеріал. Добре, сиди. Не переживай. Якщо навіть я складе, я допоможу. Ти, вроді, син. Ну, я не буду говорити. А причину назвете? Таких із 12 причин нема такої назвав, причини. Я назвав, є, в 12 причинах є. Ви зупинили, де, скажіть, керування яка по номеру? Засіб з технічної несправності. А як ви оприділили? Я ж вам пояснив, як. Як? Зупинили і оприділили, то нема я такого. Я вам, пан Заблоцький, пояснив. Без причинної зупинки не повинно бути. Я вам пояснив. Що ви пояснили? Пояснив причину зупинки? Пояснив. Пан Заблоцький, ведіть себе гарно, не заважайте, будь ласка, працювати. Пан інспектор Скворшевський, так, розводіла, ви, садіст, людина, фальсифікатор, уникає ведіть? Весь час, уникає своїми фотокамерами, думає, що буде давити на інспектору ДПС. 17 років штраф, вже треба йти на пенсію. Ні, в мене ще не пенсійний вік, пан Заблоцький. Не пенсійний, вже треба, іде люстрація я такому інспектору вже давно. Я вам проілюструйте мене, добре, пан добре, Заблоцький? Добре, обов'язково. Ви візьміть себе, зробіться громадянином, законопослушним. Що, тобі уклоняться? Поставити, будь ласка, свої колеса на свій транспортний засіб. Тобі уклоняться? Ти служиш нам! Нам ти служиш! Не дави ліби, інспектор, не дави! Ти нам служиш! Хватить уже твоїх поборів за 17 років, скільки ти людей ограбив! Пан Заблоцький, ведіть себе гарно. Пан інспектор, ведіть себе по закону. Васюк, ім'я по матері. 63 стаття. Свідчення, паспорт для прийміть для вручення. 63 стаття. 63 стаття. Причину і суть скоєного про порушення. Чому була зупинена машина? Ви будете негарно виглядати в Ютубі, пан Заблоцький. Буду дуже гарно. Задавайте запитання, які почитаєте відзиви, почитаєте відзиви, почитайте, хто я, а хто ви у глазах людей.
Да. В очах людей і фатить, розводить людей по Костополі. Хто вас знає в Костополі, хай вам розкажуть, які так, є. Так, мене знають по всій Україні. Люди, да, як і про знають що вони вас знають, які ви законно непослушна людина. Хто? Як ви порушуєте правила і намагаєтеся своїми діями фотокарточкою впливати на інспекторів ДПС. Мало того, навіть на цих людей, які, допустимо, є за свідками. Так. Ви робите натиск на цих що? Людей, їздите. Давите на їх. Вони так. кажуть, не мішайте нам, пан Заплоцький, а ви їм заважаєте. Хто таке сказав? Хто навіть таке сказав? Свідки, які зараз дають пояснення. Свідки? Розумієте мене? Добре, ми починаємо. Не робіть такого більш ніколи. Я вас просто прошу. Так? Да, візьміть... Добре подивитись. Да, подивіться, будь ласка. Подивилися відеоролік? Візьміться... Я там вилишив. Да. І що там таке ви вилишили? Нормально? Що там вилишили? Нормально виглядає? Що ви вилишили? Я дуже гарно як виглядаю. Як ти ложив Х на Сиренка? І зараз як ти Х ложиш? Чого ти, пацана, сюди у машину взяточку хотів взяти? І було пояснено взяти свідки за нашого. А то ти взяв машину, його посадив, щоб попробувати видавити? Да? Пан Заблоцький, аби ви розібралися, ви що не робите? Що ти, пан Заблоцький, що ти? За яку відповідальність, яку відповідальність? Пан Заблоцький, не мішайте водію, добре? Я не мішаю, він попросив, я йому допомагаю. Да. Алло. Да. Привет. Та на роботі. Ще буду трохи. Ну, трохи буду. Ну, я не знаю, Діма, я перезвоню. Ну що, будеш фабрикувати зараз, поки дасть, покажеш документи, в руки не давай, я допоможу оформити протокол. Потім я телефон оставлю, що дзвонився, ми це оскаржимо протокол як треба.